Щось це лосось сьогодні не дуже на смак. Це ж крем для гоління. Х'юстон, у нас проблема. У нас немає проблем. У нас є Сорбекс. Сорбекс містить тисячі активних гранул природного вугілля. Мільйони їхніх пор абсорбують токсини, швидко долаючи сліди отруєння. Дивно, сьогодні крем для гоління пахне лососем. Сорбекс долає отруєння, повертає до здорового життя.